Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про менеджмент, але не про те, як контролювати працівників, скільки звітів від них вимагати і як змусити працювати більше. Я хочу поговорити про інше. Як побудувати систему, в якій людина сама зацікавлена показувати сильний результат. Ми працюємо з менеджерами та командами багато років. За цей час я бачив різних людей, різні стилі управління, різні системи мотивації. Щось працювало і приносило прибутки, а щось не працювало і прибутків не приносило. Могло приносити навіть збитки. І один із головних висновків для мене дуже простий. Не можна вимагати від працівника ставитися до компанії як до власного бізнесу, якщо компанія ставиться до нього просто як до ресурсу. Коли менеджер наймає людину у свій відділ, його робота тільки починається. Поганий менеджмент виглядає приблизно так. Ось твої завдання, ось КПІ, виконуй, не виконав проблема. Але сильний менеджер повинен відповісти на значно більше запитань. Чи розуміє працівник, навіщо він виконує цю роботу? Чи знає він, який результат від нього очікується? Чи має достатньо повноважень для його досягнення? Чи бачить він зв'язок між результатом і власним розвитком? І найголовніше, що станеться з тією людиною, якщо вона буде працювати набагато краще за очікування? Якщо відповідь нічого, просто отримає більше роботи, ви дуже швидко навчите хорошого працівника не проявляти ініціативу. Зарплата, у хорошого працівника повинна бути перспектива. Зарплата важлива, бонуси важливі, комфортні умови роботи також важливі, але сильних і амбітних людей неможливо нескінченно мотивувати тільки зарплатою. Людині потрібно розуміти, куди я можу вирости. Що буде, якщо я створю щось нове? Що буде, якщо моя ідея принесе компанії великий результат? Саме тут починається зовсім інший рівень мотивації. В екосистемі Helperg ми хочемо побудувати саме таку систему. І ми її активно будуємо. У нашій екосистемі працівник потенційно може пройти шлях значно далі звичайного кар'єрного підвищення. Наприклад, людина приходить працювати менеджером, вона добре виконує свою роботу, потім починає бачити проблеми, які можна вирішити, пропонує ідеї, бере на себе відповідальність, не просто говорить, було б добре це зробити, а допомагає реалізувати свою ідею і доводить її цінність результатом. У такому випадку я не бачу причини, чому ця людина повинна назавжди залишатися просто найманим працівником. Якщо з ідеї може вирости окремий продукт, застосунок, аплікація, приложення, сервіс або навіть новий бізнес, ми можемо обговорювати зовсім інший рівень відносин. Людина може рости від працівника до керівника, від керівника до людини, яка створює напрям. А в окремих випадках може бути таке, що можна стати партнером у новому проєкті. Звичайно, партнерство не повинно автоматично видаватися за будь-яку хорошу ідею. Тому що ідея сама по собі коштує небагато. Потрібні виконання, відповідальність, результат, довіра і довгострокова здатність розвивати продукт. Але можливість такого шляху повинна існувати. І чому це змінює мотивацію? Уявімо, наприклад, двох працівників. Першому кажуть, роби свою роботу, отримуй зарплату і не виходь за межі своєї посади. Другому, у тебе є конкретна зона відповідальності. Покажи результат. Якщо бачиш, як зробити краще, пропонуй. Якщо можеш створити новий напрям, доведи це. Якщо цей напрям стане окремим успішним бізнесом,
у тебе може з'явитися можливість рости разом із ним. Це дві абсолютно різні корпоративні культури. У другому випадку людина поступово перестає мислити тільки категорією, що мені сьогодні сказав зробити менеджер. І починає думати, що я можу покращити. Ось це для мене і є одна з ознак сильної команди. Да. Але свобода без відповідальності не працює. Ну і також це, що я, наприклад, розповідаю, це в переважній більшості такий позитивний результат може статися для менеджера відповідальної людини, і, яка дійсно зможе давати результат. Тому що бувають випадки, коли людина може переплутати свої повноваження. Подумати, що в мене така хороша ідея, такий хороший менеджер, що зараз тут цю компанію навчу, як треба працювати. Але це так, на жаль, не працює. Тому що довгостроковий розвиток, який будується роками, десятками років, набувається досвід, якого окремий працівник за ціле життя не здобуде, тому що це фізично неможливо. Корпоративна культура і командний розум набагато ефективніші за один людський мозок, так скажемо. Так, продовжимо далі по плану. Свобода без відповідальності не працює. Тут є важливий момент. Давати людям можливість проявляти ініціативу не означає створити хаос, де кожен займається тим, чим хоче. Навпаки, чим більше свободи отримує людина, тим більше відповідальності вона повинна брати за результат. Тому я бачу хорошу управлінську систему приблизно так. Ціль, відповідальність, ресурси, свобода виконання, вимірюваний результат, винагорода, можливість росту. Працівник повинен чітко розуміти свою ціль. Менеджер повинен дати йому необхідні ресурси та повноваження. Не треба контролювати кожен крок компетентної людини. Контролювати потрібно результат, ризики та ключові точки процесу. А якщо людина систематично показує результат вище очікуваного, система повинна це винагороджувати. Менеджер також повинен вирощувати людей. Є ще одна помилка. Іноді менеджер боїться сильних працівників. Бо сильний працівник може стати конкурентом. Я дивлюся на це навпаки. Якщо ти найняв людину, а через декілька років вона все ще здатна робити тільки те саме, що робила з першого дня, виникає питання і до менеджера. Хороший менеджер повинен створювати інших сильних менеджерів. Якщо людина стала настільки сильною, що може самостійно керувати напрямом, це не поразка її керівника. Це один із найкращих результатів його роботи. Чому для нас важлива саме екосистема? Тут я хочу пояснити філософію Хелперк. І філософію і корпоративну культуру. І звідки вона з'явилася. Ми будуємо не один продукт. У нас є різні компанії, сервіси, технологічні продукти та інформаційні проекти. Наприклад, у напрямі роботи з людьми та бізнесом у нас є Talent Partner ID. Агенція і наш досвід у менеджменті та роботі з людьми формувався не за декілька місяців, чи рік, чи два. Ми працюємо в цьому напрямі багато років. Приблизно 2016-го, початок 2017 року ми почали, тестували різні моделі, працювали з різними менеджерами, партнерами та бізнес-напрямами.
І цей досвід привів мене ще до одного принципу. Бізнес повинен бути не тільки прибутковим. І ще хотілося б додати до попереднього пункту про наш досвід, то ми формуємо наш досвід не тільки на основі нашого досвіду, а дивимося і на інші компанії. Наприклад, на компанії Ілона Маска. Тому що це зараз компанія номер 1 у світі, і він самий багатий, і самий, мені здається, що більше за всіх вплинув на розвиток суспільства останні декілька років, то він, крім того, що виплачує зарплату працівникам, менеджменту, крім зарплати, він виплачує акції. І чому це важливо для працівників і для нього? Тому що всі працівники зацікавлені в тому, щоб компанія розвивалася. Тому що якщо компанія розвивається, акції ростуть, і крім зарплати, всі отримують додатковий прибуток. Тобто кожен працівник, наприклад, у компанії Tesla, є співвласником компанії. Так, невеличкий процент, там 0,001 тисячних чи 0,01 відсоток власності може бути у працівників. Але тим не менше, це дуже великі гроші і велика мотивація. Кожен працівник на своєму місці зацікавлений у тому, щоб зробити роботу якісно. Це дуже важливо. І ми бачимо по результатам, що ці компанії стають самими першими, самими розвинутими у світі. Тобто система працює і працює успішно. Так, повертаємось до того, на чому зупинилися, що бізнес повинен бути не тільки прибутковим. Я не підтримую романтичну ідею, що бізнесу не потрібні гроші. Гроші бізнесу потрібні, компанія без прибутку не може довго існувати. Платити зарплати, інвестувати в технології, створювати нові продукти, розвиватися. Прибуток – необхідна умова здорового бізнесу. Але для мене цього недостатньо. Ми ставимо ще одне питання. Яку реальну користь створює цей продукт? Якщо проект може заробляти гроші, але його цінність для людей сумнівна, або він створює більше шкоди, ніж користі, це не той напрям, який ми хочемо розвивати в нашій екосистемі. Наша формула інша. Це корисність плюс економічна життєздатність плюс можливість масштабування. Коли ці речі поєднуються, виникає бізнес, який має сенс розвивати роками. І тут з'являється самореалізація. Людина може заробляти хороші гроші і все одно не відчувати задоволення від своєї роботи. Тому що після первинного рівня виникає інше питання. Що я створив? Не тільки скільки я заробив, а що залишилось після моєї роботи? Кому вона допомогла? Що стало працювати краще завдяки мені? Я вважаю, що для сильного менеджера це дуже важливий етап розвитку. Спочатку ти вчишся добре виконувати свою роботу, потім керувати людьми, потім будувати системи. А наступний рівень – створювати щось, що може працювати і приносити користь уже без твого постійного контролю. Я хотів би додати від себе, що робота, це ж не тільки робота. Це якби діяльність. З діяльності виникає життєдіяльність. Проживаєш життя і що ти зробив за життя? Чим ти став корисним? Що ти створив? Яку користь, який продукт? Це дуже важливо. Тому що ми і є
частиною роботи, яку ми виконуємо. Тобто, наприклад, я так вважаю, що моя робота – це моя життєдіяльність. Це те, що я роблю, те, що я створюю, яку користь я створюю за свою життєдіяльність. І це дуже важливо. Це дуже важливо для нашої екосистеми, і це дуже важливо взагалі для розвитку, я вважаю. Так, яку систему я рекомендую менеджерам? Якщо ви керуєте командою, спробуйте подивитися на кожного сильного працівника, не тільки через його сьогоднішню посаду. Запитайте себе, у чому ця людина може стати сильнішою за мене. Дайте їй зрозумілу відповідальність. Домовтеся про вимірюваний результат, дайте достатньо свободи, не карайте за аргументовану незгоду. Слухайте ідеї, винагороджуйте невидимість зайнятості, а створену цінність. І якщо людина здатна створити щось значно більше за межами своєї поточної посади, дайте їй можливість це довести. Бо ваша задача як менеджера – не створити людей, які без вас нічого не можуть зробити. Навпаки, сильний менеджер будує команду людей, які поступово можуть приймати все більше рішень без нього. Саме таку культуру ми хочемо розвивати в екосистемі Helperk. Я не хочу, щоб люди приходили до нас просто відпрацювати 8 годин і отримати зарплату. Мені значно цікавіше працювати з людьми, які хочуть створювати. Ти можеш прийти працівником, стати сильним спеціалістом, потім менеджером, запропонувати власний напрям, створити продукт. І якщо ти дійсно здатний перетворити ідею на результат, потенційно стати партнером і розвивати цей бізнес разом з екосистемою. Не кожна людина захоче пройти весь цей шлях. І це також нормально. Але можливість такого шляху повинна існувати для тих, хто цього хоче і здатний довести це результатом. Тому, що для мене хороший бізнес – це не тільки система, яка генерує прибуток. Це система, яка створює корисні продукти, сильних людей і нові можливості. І якщо менеджер здатний побудувати навколо себе таку систему, то він уже не просто керує працівниками. Він будує команду, яка здатна створювати щось більше за нього самого. В наступному відео я хочу продовжити відео про менеджмент. І я думаю, що ми обговоримо і будемо досліджувати, які вигоди хто отримує. Також треба дослідити і розкрити питання, що менеджеру, яка вигода. Тому що у всіх напрямках і у кожній роботі всі мають бути зацікавлені. Замотивовані грошима, а також замотивовані розвитком. Тому що одних грошей недостатньо. Дуже важлива самореалізація. Я вважаю, що самореалізація є на першому місці, а на другому місці вже гроші. Тому що без самореалізації чоловік перестає бути працездатним. Не хочеться працювати, виникає вигорання і так далі. Тому будемо і надалі продовжувати досліджувати і удосконалювати нашу екосистему. І побачимось в наступному відео. Дякую за увагу і підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі!